Вітання, дорогі друзі, Еластіко, зимовий турнір, 9-й тур. Ну і наживо з матчу моталів Естельмаху з вами Костя Нечепаренко і Євген Новоренок. Женя, до складів команд. Здравствуйте, дорогі друзі. За моталі сьогодні сипають в воротах Василь Семків. Защищать его будут Игорь Хацевич, Павел Мельник, Валентин Осколок, Никита Каменчук, Максим Кривченко и Максим Кононенко. За Стельмах сегодня сыграют в воротах Никита Перфильев. Защищать его будут Андрей Роженко, Владислав Танзюк, Денис Нинов, Богдан Залевский, Тарас Яценко, Константин Пугач, Арлас Матиас, Ярослав Пугач и Рашид Джабара. Ну і на всяк випадок все ж нагадаю, що моталі в жовтій формі, ну а Стельмах відповідно у пурпуровому. Цікаво, що у складі моталів сьогодні таке, ну я би сказав, серйозне підсилення. Я так собі розумію, слідом за Нікітою Каменчуком прибули, власне. Але менше з тим, цікаво, як це позначиться на стилі і манері гри цієї команди. Поки перепасовується позаду, через центр на Осколка, Валентин притримує, не зовсім грав на передачі, Пугач перехоплює і Костянтин одразу шукає якусь передачу. Втім, до адресата пас не дійшов і атака моталів триватиме. Стандарт досить близько до воріт, Стрельченко. Дійшов поближче, Пугач, непогана спроба, ну але в останню мить Валентин підчищає. 13-й номер, не приносить щастя Стельмах. Але мотелям, мабуть, робить, для мотелів, вірніше, робить доволі корисну роботу. Стрельченко знову ж таки притримує цей м'яч, відпасував назад. Кононенко Максим выбивает мяч игрок команды Стельмах. И Максим будет из-за боковой водить. Мельник. Сколак. Притримав Валентин мяч. Навесок йому боротьбу, але зрештою. Ось як ми бачимо, проходимо. І непогана спроба. Кутовий для жовтих. Там на дальній штанги, к сожалению, нікого немає після передачі. Я б сказав, навіть на тому фланзі взагалі нікого немає зі своїх. Скидка вперед, не зовсім вдало це спрацьовує, але зрештою Стельмаху вдається зачепитися за м'яч у центрі поля. Одразу вже розіграли, Ярослав Пугач притримує. Начебто знайшов таку шпаринку, але скористатися нею не зміг. Нав'язує одразу там боротьбу і зрештою Осколок опиняється з м'ячем. Осколок самонадеянно так с мячом выгрызал мяч у Пугача. Ну и неточная передача от Мельника, которая переходит в руку Перфильеву. И вот так они обстучались друг с другом. Осколок, Пугач. И проходит он Кононенко. Ну багато, дуже боротьби. Я би назвав те, що ми бачимо нині на полі, дещо хаотичною манерою гри. А ти тобі як? Оці початки нашого матчу. Ну, поки ще не нащупала ні одна, ні друга команда, собственно, ігри ніякої, але я думаю, в скором времени ситуація стабілізується і хто тоді вийде вперед? Пугач. Включається центр, Пугач, Данінова. Данінов. Попадає м'яч Мельника і уходить на угловой. Вдається залишити м'яч у грі, але питання в тому, що ж так, скільки через центр, не дуже дозграбна. Ну і ми поки застряли в центральній зоні поля. Ось лише зараз пас від Стрельченка, Осколок нас доганяє, але якось, якийсь таких вигод мотелям це не приносить. Осколок не дає йому пройти Тандюка. Задум, то зрозуміло і чіткий, але от розрахунок не дуже переконливий, як бачимо.
Перфілієв завантажує подалі в передню половину поля суперника. Пугач притримує. Він шукає якесь продовження для атаки. Зрештою послав назад. Натанюка. Ярослав. Минов. Непогана спроба від Дениса. Пацевич. Контролирует Мотыли мяч на своей половине поля. Мельниченко возвращает на Мельника. Мельник черпачок на Хацевича, но это слишком сильно. Игорь не смог за этот мяч зацепиться полностью. Ярослав Пугач туда, подальше. Минов. Две семерки склеснулись на поле в борьбе. Снова Ярослав. Помешались они тут с Тандиком. Небольшое недоразумение. Хацевич. Прессингует, в принципе, как и вся команда Мотылей. Вот так вот касание отдавал на Нинова Ярослав, но передачу прервал Мельник. И будет аут для команды Стельмаха. Ну, отсюда можно и пробить, но Стельмах не из таких. Константин. Не точно. Ну, поки на своїй половині поля тримають м'яч Мотылі, скільки через центр. Я б сказав, що якось не клеїться за комбінаційна гра у обох команд. Але зрештою, можливо, індивідуальні дії принесуть успіх. От як зараз. Гар от Мельника. Хороший. Мельченка. Хочется там зацепиться за эту передачу, Мельник. Но не вовремя включился, точнее не включился в целом Стрельченко. И мяч переходит к команде Стельмах. Несподівана трошки скидка, застала трохи зненацька, я би підкреслив. Пугач через центр, Костянтин одразу вдалі. Така невеличка пожежа біля воріт. Мотылівщина у нас була. Ошибається, зараз Ярослав і Яценко Тарас. Не ожидав такої сильної передачі для нього. Все, опять переходить контроль к Мотылям. Мельченко, Мельник. Отключались они вдвоем. Снова назад. Никита Каменчук. Вот так вот Хацевич тычком отдал пас на Стрельченко. Стрельченко обход Константина. Удар немножко не задался. Перфілієв подалі вперед, ну і тут доводиться і кіпер вступати в гру навіть. Була спроба від Яценка, але не приціп. Удар. Мельник пытался так касання, нічого не вийшло, Роженко перехватив. Однозначно за спробу 92-му номеру. Мабуть, Рашид не зовсім на це розраховував, але менше з тим. Треба ж відшуковувати якісь свої такі гострі моменти. Ми насправді зіграли вже 8 хвилин, трошки більше навіть, а я таких по-справжньому хороших моментів не пригадую. Можливо, ти мене підправиш, Женя? Ні, все вірно ти сказав, Кость. Дійсно, не було якихось сильно опасных моментов возле ворот ни одной, ни другой команды, но Стеллер, мне кажется, ударов нанесли больше в первом тайме, чем Мотыли. Много сумбура у Мотылей на поле, не нашли они пока еще свою игру, но я думаю, это все исправимо. Яценко перехватывает на Джабару Рашида. Рашид обычно прям в фланге скид того же Яценко, но Тарас не успел за этой передачей. Стрельченко возвращает на Мельника. Опять заброс на Стрельченко Максима. Не точно. Перфильев
Джабара Рашид. Но этот может пробить. В прошлом матче он показал, что он могет удар. Порошенко здесь зарабатывает угловой для своей команды. Джабара Рашид уже на точке и мяч катился. Ну такая очікувана трофейскидка. Кононенко підбирає, притримує м'яч. Вирішив сам пробувати, але там, в принципі, і Каменчук то був без опіки, якщо так зовсім чесно. А тут буквально через мить Рашид втрачає контроль над ситуацією. Кононенко. Через центр Каменчук. Одразу ж далі продовжує. Залевський. По правому флангу нет, не дает ему пройти Хацевич. Но Залевский вступает в борьбу, но здесь и здесь Игорь победителем в этой ситуации. Кононенко вырывается, Хацевич в центр, налево на Каменчука, Никита, есть гол! Ну я навіть не знаю, як це прокоментувати. Мабуть, серйозно не допрацювали у захисті Стельмах. І от перший, по суті, такий добротний момент від Мотилів і закінчується одразу ж голом. Ну, цікаво, це лишень початок, чи на перший тайм за великим рахунком у нас все. І далі команди просто випробовуватимуть один одну на місці. Хороший шанс для Стельмаха. Ну, що є? Мотилів. Довольно-таки спокойно начинают розыгрыш этого мяча. Кононенко. Не спешат они идти вперед. И опять-таки, как и вчера, никто не подсказывает, что сзади уже подкрался незаметно Джабара Рашид. И Максим мяч теряет. Рожанко на Залевского. Залевский ошибается. Вперед бежит Осколок. Горем пополам Мотыли отбивается. Джабар Рашид. Фалил Кононенко. И штрафной удар для игроков в фиолетовой форме. Підказує нам арбітр, що 4 порушення. Вже є загальна команда по Мотилів, а грати ще цілих 8 хвилин, насправді не так вже й мало. Отже, я би не назвав цей матч якимсь, ну принаймні цей тайм, якимось таким напрочуд драматичним. Подій не так вже й багато. Непогана спроба, Ненов випробовує на міцність кіпера. Але зрештою за цього на цю кутовий. Ще один удар, але цього разу геть не прицільний і навіть не площину воріт. Каменчук сам пойдет, может ошибиться, нет. Оставляет мяч на Осколка, Осколок на Кононенко. Кононенко куда? Налево, на Стрельченко. Начинает Максим атак своей команды. Не прошла эта передача. И аут для Мотылей. Стрельченко. Борьбу там на Осколка, но здесь уже Залевский быстрее. Ненов, Джабар Рашид. Нужно было бить сразу Рашиду. И через пас и пропустил. И Залевский пропустил Ненов. И никакого удара не последовало. Залевский. Сразу Осколок вступает в борьбу. И мяч для своей команды он зарабатывает. Семки подразу повертает. Стрельченко Максим. Завантаж подали вперед. Але не дуже той приціл. Залевский. Рядышком на Нинова. Оп, такой вот черпачок. Рикошет. Ай-яй-яй. Вот так вот. Семкев пропускает. Не совсем приятный гол. Но Мотылі сравнивает 1-1. Так. И Стельмах робит рахунок знову рівним. 13-та хвилина. Залевський забиває гол, який повертає, так би мовити, статус-кво. Ну, принаймні, на табло так точно. А от чого ж
відбуватиметься в плані ігрових подій, трохи загадка. Ну, але як на мене, сам темп на матчі взагалі доволі кволий, але активніші все-таки Стельма. Побачимо, чи вони здобудуть для себе якусь перевагу, якийсь гандікап цієї активності, чи це і далі так триватиме. Вач на Нінова. Ну, та Пугач м'яч приймає. Получилось у Кості там його правильно обработать и нанести удар по воротам, но зарабатывает он даут для своей команды. Здесь Трещенко опережает Роженко и получает по ногам от Нинова. Ну что, Мельник на мяче. Такой вот черпачок был для игроков. Ни Хацевич, ни Кононенко не смогли зацепиться. Здесь Кононенко, выход 1-1. И промахивается Максим из выгодной позиции. Ну, хто б міг подумати, насправді Стельма, хто дарує своїм опонентам сьогоднішнім шанси. Це був один із них, однозначно, але витиснути максимум з цього епізоду так і не вдалося. Трошки дивно. Семки. Хацевич. Мельник не смог за эту передачу зацепиться от Хацевича. И мяч переходит в Стельмах у Перфильев. Черпачок, наверное, был на Пугача Константина, но Костя в эту передачу не поверил абсолютно. Ошибается Семки. Пугач пытался уйти вправо. Залецкий ему помогает. И Пугач зарабатывает угловой для Стельмаха. Быстро пытались разыграть игроки. Семки мяч забрал, и Стрельченко начинает атаку своей команды, смещается в центр. И вот так вот красиво отдает назад Мельник. Возвращает на Максима. Хацевич, касание на Кононенко. Нет. Яценко. Яценко. Нет. Проходит передача эта. Очень много сумбура со стороны команды Стельмах сейчас. Навіть забагато, я би так сказав. Кононенко притримує м'яч. Ну, так не зовсім зграбно, але майже спрацювало. Це красна карточка для Кононенка. Ну і в меншості доведеться пограти мотилям. П'ятий фол. Знову ж таки акцентують на цьому увагу. Далі емоції, да, у Кононенка. Ставимо своїх в меншинстві. І це пауерплей для Стельмаха. І Залєвський здесь промазав поворотом. Семків кудись туди вперед, не зовсім добре це спрацьовує, і м'яч опиняється знову у Стельмаха. Пробують поширше зараз розіграти її. Ну що, м'яч попадає к нам на второй этаж. І... Константин любезно визвався помочь командам. Ну не, хотя не спеша возвращается ко мне. Стельмах в атаке. Нинов. Пугач. Возвращает на семерку Стельмаха. Сюда поближе к нам переходит атака. Константин ошибается. И атака. Нет. Ватали тоже ошибается. Залевский. Пугач. Ну, а тут бы забывать как раз. Але мотылям дается поки відбиватися. Такий клінч імпровізований, я би сказав, десь поблизу корнеру. Ну і зрештою відворіт. Не поспішає.
півтори хвилини до свистка на перерву, і у мене особисто таке враження, що мотилів стоять і дограють без особливих втрат для себе. Це і так. Ну, потеря вже существенна, Кононенко всегда мог обострить в атаке. Ну, Максим не смог справиться со своими эмоциями. Залевский! Хороший сейф от Семкева. Тайм-аут для команд. Ну що, Женя, що би ти розповів мені, якби я цей матч не бачив, про перший тайм? Очень много сумбура, непонятных перепасовок, и ни одна, ни другая команда по-настоящему не могут зацепиться за мяч и его нормально поконтролировать. Вот что я тебе сказал. Ну и у Мотылей, по сути, один момент, один гол. Стельмах вплотную сели на команду, на ворота команды Мотылей, не отпускают. И вот, наверное, то, что я сказал. Кто, как на тебя, все-таки сильнейший? Самый Стельмах, ты думаешь? Сложно сказать. Сложно сказать, и обе команды равны по силам. И сегодня, я думаю, нас ожидает хороший футбол. Второй тайм. Ну, посмотрим, как это все будет проходить. На самом деле, каких-то ставок не могу я сейчас сделать. Одна и другая команда действительно сильнее. Там на межі насправді грав і схоже, ну, як мінімум арбітр дає можливість повернутися четвертому гравцю, а Нікіта отримує жовту картку. Ну, такий шанс на цікаво, я би так висловився, загострення отримують Мотилі наприкінці тайму. І ні, не вдається забити, просто неймовірний шанс. Я думаю, що ви чули чудово реакцію Нікіти Каменчука на цей епізод. Інколи, іншими словами, важко і характеризувати ситуацію. Арбітер каже, пора трошки відпочити, ну і на цей імпровізований перепочинок підемо і ми, коментатор. 1-1, такі підсумки першого тайму, і я думаю, що остаточний результат нам все ж доведеться з'ясувати у другій 20 хвилинці. Сигналізують рефері про початок другого тайму і бачимо дещо активніше одразу ж йдуть в бій. Я би сказав, навіть кидаються в бій Стельні. О-о, а у нас невеличка проблема. Часто йде, а от таймер на табло все ще стоїть. Ну, сподіваємося, ми виправимо це і врахуємо той час, ті 30 секунд, трошки менше, можливо, навіть, які і пройшли.
від початку тайму. Каменчук, притримує м'яч, пробує просочитися. Хороша спроба від Нікіти, насправді так. Кривченко с выгодной позиции переводит на Каменчука. Каменчук смещается в центр. Еще удар Перфильев, а здесь мешает. 13-му номеру Нинов и осколок. Нормально ударить поворотом не смог. Перфильев далеко-далеко вперед. Бугач, Ярослав. И фол для Мотылей, и будет его исполнять Мельник на Стрельченко. Обтучались вдвоем. Каменчук. Каменчук по правому флангу. Нинов. Вот так вот Нинов грамотно ставит корпус, и мяч переходит опять-таки к Стельмаху. И опять Перфильев далеко-далеко вперед. Бугач за этот мяч закрепиться, к сожалению, не сумел. Ну а куди ж далі? Насправді велике питання. І зрештою вдалося знайти передачу, але Кацевич на цей пас не встигає. Є одразу ж відповідь від Стельмаха. Пробує Порпорові зіграти свою атаку. І непогано, насправді. Рашид там переклався. Акцентированный удар от Нинова. И снова Мотыли идут в атаку. Каменчук мяч. Поле все-таки упускает. За поле будет аут для Стельмаха. Нинов. Центр на Пугача. Пугач. Тандюк не смог там вовремя среагировать. И мяч был послан за спину ему. Максим Стрельченко. Удар. Нинов все тут же преграждает путь. Но Мотыли остается с мячом. Тем не менее, борется Никита Каменчук в центре. На Хацевича нет. Не проходит передача. Пугач. Ярослав с мячом. Тандюк. Забар Рашид. Нинов может отсюда пробивать. Нет. Тандюк. Ой-ой. Вот так. Но небезпечный такой момент, на справе. А біля воріта. Мотылив. Черпачок от Каменчука, Хацевич смог извертеться и пробить поворотом, заработал угловой для своей команды. Дельченко, Мельник. Здесь уже тоже Нинов не дает этому мячу достигнуть своей цели. И снова угловой для Мотылей. Хорошая задумка от Стрельченко, не проходит передача. И Стельмах начинает атаку своей команды. Пугач Ярослав. Налево туда, Джабар Рашид. Скидка на Нинова, а Нинов. Ну, прошу прощения, это Тандюк был. Шестой номер. И сразу на замену. Кацевич притримує м'яч. Посував назад на Стрельченко, Максим вперед. Ну, щось таке схоже на передачу, я би так висловився, але, мабуть, не надійний подпас. Задумка цікава була від Хацевича, ну, результату вона, к сожалению, не принесла. Тут вже Сємки вступив до гру, Мельник. Не смог він пройти Залевського і м'яч для Мотылей.
Левский в центре борется с ним. Тоже Мельник. Кирченко в центр. Мельник. Удар. Это не точно. Но зарабатывает угловой для своей команды. И Каменчук уже на точке будет сейчас реализовывать этот угловой. Хорошая задумка на Хацевича. Результата не приносит. Хорошая отрезная передача. Залевский не успевает. Не успевает. Хорошо вырезанный пас. И уже мяч дошел до Перфильева. Любач Константин. Осколок против него. И осколок мяч этот забирает. Ну как забирает? От него он уходит. Вау, Мотылиев. Снова не точно. Залевский. И оценка там не смог четко принять мяч и закрепиться, нанести хоть какой-то удар поворотом Семкева. И снова мяч у Стельмаха уже на их половине поля. Так, подали вперед боротьбу за великим чином. І от знову зубнутий м'ячем Стряченко. Не чекався там цей. І удар, але м'яч тут залишається у своїй команді. Можна спробувати ще кілька разів позагрожувати воротам суперника, звісно, якщо всі будуть працювати вдало, а не так, як Стрельченко, кудись туди вперед. Осколок притримує, відпасував. Назад, через центр. Коло перший на м'ячі розганяється. Ну, просто в нікуди насправді Семків забирається м'яч. Обігрався із ближнім. Осколок врізається там у боротьбу цю, але зрештою м'яч опиняється у Стельмах. Даженко. Удався Яценко. Хто-то віддав неточну передачу на Пугача. А тут вже Каменчук ошибається. І м'яч знову у Стельмах. Яценко. Касання на Пугача. Пугач, Залевський. І м'яч все-таки для Мотылей. Чуть-чуть бы посильнее прошла бы эта передача на Каменчука. Кречинка перехватывает. Ну, вот ты просил посильнейше, ось воно, власне, и в цього разу. В той ситуации, да, в этой как раз нет. Вдається втримати контроль над ситуацією, що правда ненадовго. Військовий вже підчищає. Стрельченко продовжує далі.
Вот так вот с мячом оказывается Роженко в центре поля. Ну, на Залевского неточная передача абсолютно. Каменчук, как убрался со склонком. Двое против него. Никита решил быть сам. Плохая идея. Мяч остается у Залевского. Залевский. Касание на Пугача. Пугач. Роженко немного неточно. Нинов. Роженко. Снова Нинов. Включались вдвоем. Нинов. Ух ты. Скользнулся на мяче как неаккуратно. Нужно быть в таких ситуациях, чтобы не получить травму. Пугач. Ярослав. Ярослав. Нарешті! Ну такий, я би навіть сказав, трохи вимучений гол, але зрештою радості це аж ніяк не нівелює. Є ще цілих 8 злишком хвилин у команда ви. Це точно зрозуміти, хто ж сильніший, але оцей Зем'ять забитий Стельмахом, звісно, річ неймовірно важливий, дає їм вирватися вперед. Довгоочікувано вирватися вперед, я би навіть так розставив акценти. І, можливо, пошукати можливості навіть наростити свою перевагу. Побачимо. Поки не скидається на те, що мотилі якусь таку серйозну, якісь такі серйозні проблеми створять своїм опонентам, ну але це може так лише не здаватися. Стрельченко. Ну, в будь-якому випадку наработали команду на по ще одному мячу, що Стельмах, що мотилі, я думаю, рано чи пізно мотилі осуществлять задумане, заб'ють ще один м'яч ворота команди Стельмах і... На последние 5 минут, мне кажется, будет именно самая мощная заруба в этом матче. Ну, посмотрим, понаблюдаем. Здесь проходит пас на Нинова. Нинов! Ну, але є ще шанс добивання, вдається, колективними зусиллями Семківу і Кацевичу відбитися. Нинов дуже емоційно реагує на цей епізод, мабуть, чекав третій. Бачимо, що беруть тайм-аут Стельмах. Якраз саме от... На цю мить цікаво. Цікаво насправді, що там таке відбулося, що тренер, скажімо так, Стельмаха попросив про тайм-аут. Ну, але бачимо, є щось Мітюхову, можливо, не подобається, або... Про що хотів би поговорити з партнерами по команді. Як небезпечно, насправді, то, але цього разу обходиться. Ще одна спроба, Пугач. Непоганий шанс, але зрештою закінчиться знову ж таки нічим. Думает, что можно мотылям сейчас приподставить, чтобы забить им мяч. Хацевич перехватывает передачу от Перфирева на Мельников. Встречались вдвоем. Стельченко. Мельник, заброс на Каменчука. Каменчук! Ой-ой-ой. Ну, почти. Чуть-чуть Никите не хватило. Дотянуться до этого мяча, Перфилия снова вперед, Пугач, Константин не успевает. Хацевич. Стрельченко. Выпускает мяч, Стрельченко не смог он обработать, это очень плохо для его команды. Пугач, Яценко, Пугач, Нинов, прошу прощения, Жабар Рашид.
Скидка на Роженко, но успевает. Все-таки успевает Роженко. Поворошит. Ну, потерялся огонек изначальной атаки у Стельмаха. Выстраивают они все заново. Кирпичик за кирпичиком. Здесь уже Стрельченко и Хацевич. Ну и зрештою арбітра не поняли. Там наступили по ногах. Стрельченко вже відкрився поближче до воріт суперника. Шукає Максим якесь продовження на Хацевича. Ну, але це просто віддати м'яч суперникам, якщо буду чесним. Ну, от, власне, та межа, про яку тиждень і говорив, 5 хвилин останніх матчу. Ми вже впритул підійшли до ендшпілю, до кінцівки гри. Побачимо. Чи виправдається тоді й прогноз? Ну і якщо він виправдається, то чи будуть якісь кардинальні на зміни, кардинальні перестановки? У будь-якому разі мотилям варто активізувати свої зусилля, якщо вони ще зберігають бажання перемогти у цій зустрічі. Ошибка сейчас от Пугача. Я ж привык, смотря, Мельник. Ой-ой-ой. Был мяч. Был защитом Голлара до команды Стельмаха. И 2-2. Хороший удар от Мельника. Ну так, несподівано. Насправді Камечук просить ще трошки додати. Можливо, Нікіті зараз якраз і здається, що це якась точка зламу, якийсь переломний момент, і її варто трішки додати зусиль, і її перемога сама прийде. Стрельченко скоро, класно прорвався, ну і арбітр одразу ж тягнеться за картку. Да, Нинов получает же горчичник на 37-й минуте. Ну что, и снова тот же самый Мельник, который буквально минуту назад забил мяч. Опять он будет сейчас пробивать по воротам. Стельмахан. Попадает в стенку. А вот так вот. Угловой для Мотылей все-таки. И что, еще один шанс для игроков в желтой форме. Стрельченко вот так вот с носка. Нет. Роженко. Черпачок на Залевского. Залевский чуть-чуть так подправляет этот мяч. Осколок поборолся. Осколок. Не смогли Стельмах закрепиться на мяче, и все обратно переходит к Мотылям. Семкин на Хацевича. Отключался с Мельника. Мельник хороший заброс, но никто на него не отреагировал из игроков в желтой форме. Тут Нинов якось так заснув, таке враження. Мабуть, я геть не чекав передачі на себе, а дарма. Розігрують на короткій дистанції, і це спрацьовує попри ризик, я би сказав так. Хацевич. Поля, скидка на осколка, осколок. Пытался сыграть на Хацевича. Но здесь же Денис Нинов прорывается. Удар. Ну, с носка неприятный удар. Ну и бачимо, виникли насправді у Сенькова проблеми з тим, щоб впоратися із цим м'ячем. Ух ти! Хороша задумка от Залевского и от Ярослава Пугача. Но последний пробил не точно. Осколок на Каменчука в касание. Ну что, фалят Стельмах. Совершенно невыгодная для себя позиции. Стрельченко. У нас минута до конца этого противостояния. Мельник. Навес на Каменчука не проходит. Там Нинов.
Луга, Ярослав. Перевод налево. Роженко. Роженко в касание. Залевский. Почему не бил Богдан? Лугач. Ну где же удар от Стельмаха? Нет, загнал себя в угол. Непонятен мне был мотив Залевского, почему он сразу не ударил по воротам, а решил все-таки скинуть на Роженко. Это могло сейчас стоить Стельмаху победы в этом матче. Новоненов перехватывает передачу от Мельника. Лугач, Ярослав. Не получает в этой ситуации передачу. Залевский слишком сильно отдавал на него. Хотя разумнее было на Нинова, нашего ракурса. Останні секунди гри, і насправді ми дуже впевнено крокуємо вперед до нічиї. Як ти думаєш, якщо саме за рахунку 2-2 закінчиться гра, наскільки це буде справедливо? Я думаю, справедливо. Повністю справедливо, що мотилі сьогодні використовували багато своїх моментів. Що стоїть? Ну от, власне, і він фінальний свисток, який фіксує рахунок 2-2.